Гарно вбрані дівчата сидять біля хати. Яскраві спідниці, вишиванки, червоне намисто. Відразу помітно, українські козачки готові до святкувань. Кожна нервує, адже хоче бути визнаною красунею та отримати титул дівчини куща. Це обряд куста. Наряджали дівчину, що символізувала добробут і достаток у сім'ї. Якщо з кустом потанцюєш, поспіваєш пісень з кустом, то буде достаток і гарний урожай, і добре буде в сім'ї. Юлія родом з Донецька, в Києві вже декілька років. Каже, коли дізналася про святкування, вирішила взяти участь. Виходити заміж дівчина поки не збирається, тому на титул дівчини куща не претендує. Каже, для неї це обряд ушанування пращурів. Таким чином ми згадуємо і вшановуємо душі наших померлих родичів, тому що на кожному листочку, кожен цей листочок, він відображував і кожну померлу душу наших бабусь, дідусів. І таким чином кожного року в ці дні ми вшановували їх пам'ять такими обрядами. Пані Єлизавета родом із Харкова. На свята приїхала до дітей у гості. На святкування прийшла разом з онуком. Каже, хоче долучити його до українських традицій. Вважає, що українці не мають права забувати своє минуле. Такі реконструкції потрібні, щоб молодь і діти бачили, наскільки багата українська культура. Я вважаю, що подібні реконструкції дуже нам потрібні, тому що це наше, українське. Наші пращури так себе поводили, такі пісні співали. Це святе для нас, це дуже потрібно нам, українцям, особливо в такий тяжкий для нас час. У давнину обряд проводили відразу кілька компаній. Відповідно, селом водили кілька титулованих дівчат. На саме ж святкування молодь збиралася біля віхи. Її обкладали гілками та квітами. Танцювали та гуляли там цілу ніч, аж до сходу сонця. На трійцю всіх козацьких землях козаки та козачки встановлювали віху, тобто вона являла собою таку високу жердину, вінчену стрічками, зіллям, квітами. І ця жердина, вона уособлює в собі прообраз із цього світового дерева. Обряд куща – це симбіоз вшанування пам'яті пращурів та початку нового життя. Одна з традицій, яка прийшла до християнства з язичництва, кажуть етнографи. У гуляннях могли брати участь лише незаміжні дівчата. Вважалося, що дівчина, яку обрали для ролі куща, вийде заміж восени. А всі, хто приміряв листові вінки, теж у дівках довго не залишаться. Альона Клюско, Антон Куниця, UATV.